Доброго дня, хлопці і дівчата. Настав новий день, і я направляюсь у бік водоспаду Дівочі сльози. Знаходжуся я в Яремче. Це карпатський, початок Карпатських гір. Тут я ненадовго, лише на тиждень. Я вже піднялася на гору Маковиця і ще й досі відчуваю трошечки втомленість від підйому. Побачила водопад Пробій і тепер іду дивитися водопад, водоспад по-українськи Дівочі сльози. Не перемикайтесь. Трохи не пропустила поворот. Але тут все написано, що дає вон вольєрне господарство, якийсь босоногий маршрут і водоспад Дівочі сльози. 1800 метрів. Трошки менше 2 кілометрів. Ого, яка стіна велика. Метрів 6.